Чотири десятки робіт у техніці гарячої емалі та декоративної пластики презентував на персональній виставці Василь Тимко в Ужгородському скансені. Дуже подобається, на першу чергу, використання кольорів, вже контраст такий дуже подобається, в принципі, творча складова. Ну, я б таке вдома захотіла, щоб було. Подобається дуже. Незвичний, я перший раз бачу, я в захопленні просто. Я бував на художників, де картини з дерева, але по металу я перший раз, я дуже прекрасно. Метал, дерево, скло, емаль – симбіоз матеріалів робить роботи Василя Тимка унікальними. Його мистецтво поєднує традиції та сучасність. У багатьох роботах прослідковується образ жіночого тіла. Експозицію високо оцінили колеги по цеху автора. Такі виставки за все своє життя, мені вже немало років, я бачив дуже рідко. Тут поєднаний високий професіоналізм, високий смак. Високе розуміння композиції і розкриття теми. Ну, це просто шик. Шик. Немає слів. Просто хочу Васю поздоровити. Я не сподівався, що я таке побачу, але він мені зніс голову зовсім. Я його поздоровляю. Мега виставка. Раді таких виставок стоїть творити, стоїть жити, щоб один раз взяти, в 60 років взяти і показати, і всім знести голову. Закарпатський митець родом з села Лінці, що на Ужгородщині, відомий як художник-скульптор, лауреат обласної премії імені Арделі та Бокшая в жанрі образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва. Реалізував себе у різних сферах – живопису, малої пластики, гарячої емалі, мозаїки та вітражу. У училищі в нас була така практика музейна. Ми побачили вироби візантійської емалі, перегородженої на золоті. І то для мене був такий шок, що я затерп і кажу, що я мушу ту технологію вивчити і якось почати розробляти. Не було як, не було майстрів, не було нічого, були лише якісь книги, а в книгах все дуже розумно. Неможливо по книгах, тим більше середньовічних, вивчити ту штуку. Методом проб і помилок, мук. Маємо результат, але то вже дуже довгий процес. Роботи митця прикрашають музеї, приватні колекції по всьому світу, а також громадські та приватні інтер'єри. Ота техніка, якою я зараз займаюся, то є живописна емаль. Там політ тебе не стримує ні лінія, ну якщо хочеш, можна ввести, щоб не поламати композицію. Тим більше велика градація до творчості. Чим та техніка елітна? Наприклад, у нас в Україні до 10 чоловік займається нею. Живописців скільки в нас? Багато. На кожному повороті, правда? Пару штук. Ну, не за тому, що не хочуть. Ну, воно дуже складно, то треба бути і хіміком, і фізиком, і непростим, треба серйозно до того ставитися. Відкрили експозицію урочисто. У виставковій залі музею архітектури і побуту зібралися учні митця, студенти коледжу та академії мистецтв, колеги, представники влади та поціновувачі творчості Василя Тимка.